Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Ну що ж, відео вийшло, значить, я вчора його таки змонтувала. Да, довгенько сиділа, допізна, і відео вийшло сьогодні тільки в 6 ранку. І ви знаєте, я така думала, ой, а може зробити переривчик, а може сьогодні нічого не знімати? Ну сьогодні ж вийшло вже одне відео. А потім думаю, ну, не знаю, побачу. Що я сьогодні? Сьогодні я намагаюся таки, знаєте, зробити день не напружений. І в мене взагалі такого нічого якби не буде. Сьогодні ми просто ходимо на воду. Сьогодні, із сьогоднішнього дня, хейтери, радуйтесь, масажі я більше не показую. Тому що останній цей тиждень, другий тиждень, що в мене залишився, я просто буду ходити на масаж обличчя. Масаж обличчя я вам показувала, і я вам казала, що Роман робить масаж обличчя дуже гарно, і я не можу скористатись такою можливістю, поки я тут, і не зробити масаж обличчя. У мене тут ще залишилося 6 днів, то хоч, ну і один вже я зробила, так що хоч трошки, але я зроблю цей масаж обличчя. Рада тому, що вже ось в мене прийшли там перші коментарі. І дуже добре, що не закрив YouTube коментарі, тому що в попередніх відео з Косино, із аквапарку, YouTube чомусь закриває коментарі, ну, де бачить, що люди там в купальниках, оголені там люди, ну, в купальниках, так, YouTube може закрити коментарі. Ну, це мені повезло. Можливо, тому що це екскурсія була, і був і палац Шенбернів, можливо, тому не закрили. Ну, і слава Богу, коментарі є. Так що сьогоднішнього дня масажів більше вже ми не показуємо. Кому масажі сподобались, хто дійсно зацінив і хто сюди буде приїздити, будь ласка, до Романа на масажі. Він їх робить дуже чудово. Ну, а в мене зараз по плану що? Сьогодні на десятку я зранку не пішла, тому що вчора, ж кажу, допізна монтувала. І сьогодні я й проснулася ранком. Я проснулася без чогось там 7, і можна було піти. Але мені подивилася, там такий туман знову на вулиці. Ой, бачите, що в нас на вулиці? Тут зараз відкрию віконце. От, знову такий ось туман. І думаю, так мені не хочеться йти нікуди. Думаю, та побуду вдома. Тому сьогодні прогуляли ми десятку. Не пішла я нікуди. Спалося після термальників, як, знаєте, як в дитинстві дуже гарно спалося. І ви знаєте, таке було відчуття, може трошки з вами це побалакаю, ну, я, в общем, побалакаю. Таке було відчуття після термальників, що, от, знаєте, наче ти ото був весь такий комок нервів, а після термальників ти отак от гоп і розплився весь. Ну, якби добре, добре, мені сподобалося. Тому що думаєш, боже, оце тиждень, да? І все, і знову їхати додому, знову ці сирени, знову ці вибухи, оце ночі без сну, то це насолоджуємося поки що тишою і тут, поки тут, ні, були якось чули один раз тривогу, ну а так взагалі то нема тут тривоги. В общем, оце такі справи. Ну і так, сьогодні підемо і на водичку сходимо. Ну і в мене оце ж якби тепер у мене зранку масаж. І масаж у мене на 3 години переніс Андрій, спинка у мене. Все це залишається. От, тому сьогодні такий в нас буде прогулянковий день. Мені ще треба буде сходити на ринок, треба буде купити продуктів трошки собі, тому що то, що я купила, ну, от, прошлий раз закупилась, то в мене вже підскінчилось все. Ну, та треба ще на тиждень щось собі приготувати. Є в нас ще плани сходити і на 25-26 шашличок поїсти. Завтра в нас теж буде невеличка поїздочка тут поряд. Зовсім, я думаю, вам теж буде цікаво подивитися, хто не був. Ну, намагаюся вам давати якомога більше і інформації, і, ну, хто люди не зможуть поїхати, щоб було що подивитися. І навіть ті, хто їздять, все одно, я думаю,
коли ви приїздите додому, і у вас така ностальгія за відпочинком, ви теж з задоволенням дивитесь. Ну, а я намагаюся вам знімати гарні відео. Так, а зараз що в нас уже? Вже 8:40, у мене в 9 годин масаж скоро буде вже. Навіть оцемилася і не мащуся ніякими кремами, тому що все буде маститися. От, так що зустрінемося вже пізніше. Красиво, кажу, ну страшно. Кажу, будеш звіздою Ютуба.
Да, мабуть. Ну, ось сюди ви вилізло. Наривка, наривка. Боїться. Тут, дивіться, їм уже насипали і яєць, і сало з м'ясом. Воно чого тут тільки їм немає. Ну, щось не їдять вони яйця. Той розганяв уже всіх. А б'ється всі в маку. Угу. Котик прийшов на сало. Що, щось не то, да? Гарний такий, красивенький. Зоопарк. Тактильний зоопарк. Руслан обідає. Руслан Роман обідає, приємного смакування. А я зайшла. Працювати. А я зайшла показати якраз ось столову, тільки накрили. І ще знову покажу для тих, хто не вірить, що навіли самака. Всі столики зайняті. Ну, тут тільки Таня одна сидить. Дві зміни їдять. Ну, тож. Дивіться, всі столики накриті. Ще раз. Для шановних паній, ті, що не вірують. Дякую. Так, дорогенькі мої, сьогодні ввечері в нас така прогуляночка на Любокрай і на Східницьку Колибу. Тому обіцяла вам, що буде все під музику, ну, думаю, включуся, поясню. І зараз покажу вам, багато хто питає, як туди попасти, як туди дійти. Зараз я вам все це покажу. Це дорога, яка йде з Трускавця. Дивіться, це ось бістро, це що я вам показувала, це магазинчики. І от там прохід на третє джерело, і далі пішла дорога на Східницю. А вам треба йти звідси ось до того біленького будиночку. І зараз буду вам показувати цю дорогу. Я перейшлась на другу сторону. І бачите, тут прям прокладена така ось доріжечка. І ми йдемо в сторону, як на Трускавець. Йдемо. І ось бачите, вже попереду ось доріжка. І вона прямо нас приведе на Любокрай. Тут недалечко. Не думайте, що тут дуже далеко. Ось стоїть вказівничок Колиба. Ой, тихо, попадай. Колиба стоїть і форель. І я думаю, ви не проминете. Бачите, ось вказівничок. І по цій доріжці ви йдете туди в горку трошки, вверх. Ось ще один вказівничок. Колиба ловля форелі. І йдемо. Thank you.
Вінницька колиба. Ось вона така гарна, так вона виглядає. Шикарнючо. Тут дуже велике меню. І смачне доволі. Можна ловити форельку, ну зараз ще покажу. Головний вхід. Бачите, колиба. Це форельник, він обгорожений, і тут можна зловити собі рибку, і вам її посмажать, або ви заберете її з собою. Також, дивіться, є оцей магазинчик, що я вам показувала, ці сири, які продавав Ярослав біля Валентини. Ось цей магазин, де він знаходиться. І тут він працює кожен день, ви можете приїхати, прийти в будь-який час і купити собі сир. Також тут проходять майстер-класи по виробництву коників із сиру. І ось так виглядає колиба. Зараз вона вже підсвічена, дуже гарно. А це знаходиться готель «Любокрай». Тут можна проживати. І, до речі, бачите, скільки тут стоїть автомобілів. Тобто люди живуть. Дивіться, яка краса. На території, бачите, є. Люди там от в халатах ходять. Басейн, сауна. Є отакий спа-відпочинок. Тут таке будівництво ще далі ось розростається. Страшне. Тут ось будується, бачите, Phoenix Medical Resort. Ось, будівництво йде повним ходом. А це починається, оце ж містечко, це Phoenix. Дивіться, яке воно облагорожено. Всі будиночки однакові. Ух, тільки ми захекалися, поки піднялись на горку. Які ось барбекю зони роблені. Магаці, бесідочки, альтаночки. Качелі, там між деревами, а не видно звідси, між деревами прямо ці висять гамачки, дуже гарно. Вартість тут, ну, вроді як від 5000 за ніч. І що ви думаєте, машин повно? Ух ти, яке містечко. О, і воно велике яке. Да, гарно. І ми вже прийшли, хоч вже, наче, і темніє. Ну, да, вже майже 8. Але камера ще трошки витягує, вона трошки висвітлює. І дуже гарно. Клас. А це звідси, бачите, вид на колибу. Ось якраз. От що я знайшла. То є Східницький Буковель. Бачите, як гарно. Все підсвічується вогнями. Ось будинок теж живе. Світиться. Так. Я ще раз скажу, да, як у мене свекор покійний казав, хорошо жити хорошо, а хорошо жити ще лучше. Так, оце і тут. Дуже гарно. Я так думаю, там і всередині дуже гарно. Аби так підглянути, вон світиться, ну не видно. Жалюзі, то тільки фонарики видно. О, то він великий, який туди, і туди. А там ще, бачите, далі будівництво. Так, ну, понятно.
Ми прийшли, дивіться, яка зона. Це барчик, ресторанчик, чи що воно таке. І тут зона басейну. Ось шезлонгів, куча басейн. Яка краса. Можна відпочивати. Дуже гарно. Дивіться. Ну вже ось половина закрита. А там он джакузі який. О, яке вирує. Бурлить, вирує. Да, комплекс шикарнючий. А, не туди ми. Ой, дивимося останній разочок. Як багаті люди відпочивають. І йдемо. І погулявши по такому чудовому місцю, нам треба ще на тройку. І ми йдемо в темний-темний ліс. І вам мені не вдасться там познімати, бо дуже темно вже. О, тому оце ми в таку гущавину. Зараз, якщо не заблудимося, якщо відео вийде, значить ми вийшли з цього лісу. Бачите, який, як там темно. Ну, підемо. Вечора. Ми на джерелі номер 3. Нічого не видно, темно. Добре, що є ліхтарики. Зато черги нема ні одного людини. Так що приходьте о 8 вечора, тут нема нікого. Набирайте водичку. А що? Головне випити її, не важно коли. Зараз ось трошки нагріється. Наберемо ще одну. Та буде нам щастя. Ну, і я вже в креслі, тобто я добралася додому. Вже передягнулася своє оце домашнє платтячко, воно мені так подобається. Добігли вже ми поночі. І принесла я водичку Тані, бо я ходила не з Танією, я ходила з Ларісою, ми ходили гуляли, бо в Тані був масаж. От, і добігли, все нормально. Ну, воно наче не так і пізно, 8:30 десь було, як ми добігли вже додому, але ж просто, що темно. Темно, пізно. Боже, де це в мене муха залетіла? Що вже темно. Поночі дуже. І ви знаєте, до третього джерела раніше горіли скрізь лампочки, зараз нічого нема. Темно, страшне. Ну, нічого, водичку випили, Тані набрали, принесла, все в порядку. І погуляли, і познімали вам Любокрай. І подивились ви, що таке Східницька Колиба. Ми вже, звісно, так бігенько-бігенько, тому що вже темніло. Ми вийшли, мабуть, було десь близько 7:00, і оце ми так, ух, такий марафончик. Подивилася сьогодні, у мене пройдено 12 кілометрів. 17,5 тисяч шагів, 12 кілометрів. Так що... Оце це так сьогодні, наче й далеко нікуди не ходила, але ж кілометраж находився. Фух, бачите, обіцяла вам сьогодні просто під музичку. Ну, так вийшло, що не тільки під музичку буде відео. Ну, я ж кажу, я зранку не знаю, що в мене буде до кінця дня. От, а завтра я, в принципі, знаю, що буде завтра. Завтра ми хочемо поїхати в Трускавець, погуляти в Трускавець. І вам покажу. В Трускавці ми були якось з Альоною. Це було, мабуть, в 20-му році. А так я в Трускавці тільки буваю проїздом. І все, коли їду. Більше ніяк. Тому завтра поїдемо гуляти в Трускавець. Ну, а на сьогодні я з вами прощаюся. Буду монтувати відео зараз. І зустрінемося вже завтра. Всім спокійної і тихої ночі. Всім на добраніч. Всіх люблю, цілую, обнімаю.